В Україні вже розпочалося тихе полювання і маємо перші його жертви. Мова про гриби та отруєння. 10 червня шестеро людей повечеряли блідими поганками. Серед отруєних – дві дитини – 15 і 7 років. З'ясували, що батько з сином назбирали у лісі грибів, приготували вечерю для мами та ще й сусідів запросили. Вранці наступного дня у всіх з'явилися симптоми тяжкого отруєння. Постраждалі не зволікали, звернулися до лікарні. Тому ліквідація наслідків може бути успішною. Одначе зараз нічого впевнено сказати не можна. Ризик для життя і досі існує. Без лікування на третю добу виникає печінкова недостатність, потім відмовляють нирки. Зазвичай це причина смерті. При отруєнні блідими поганками перші 48 годин критичні. Повною мірою проявляються всі симптоми. Протягом цього часу всі постраждалі мусять перебувати під наглядом лікарів. Усі шестеро проходять антидотну і відновлювальну терапії. Гриби особливо в піщанки, збирались гриби. Якобы белые, якобы рядовка. Они сделали картошку с грибами и два карпика небольших нафаршировали и на гриле сделали очень вкусный ужин. На сегодняшний день состояние всех больных, включая деток, средней степени тяжести.